До 7 зросла кількість загиблих внаслідок стрілянини в американському місті Одеса, штат Техас. Ще 22 людини поранені. Нагадаю, інцидент стався в суботу на автостраді. Патрульна поліція намагалася зупинити водія автівки, що порушив правила дорожнього руху. Той не зупинився, натомість відкрив вогонь по патрульних та намагався втекти на великій швидкості. Зрештою, його застрелили. За даними ЗМІ, за кілька годин до трагедії чоловіка звільнили з роботи.